Так, йдемо з вами далі. Пробираємося таким цікавим лісом. Можете бачити, як на ліс опустився туман. Точніше, ліс почав парувати. Ось. Клас, такий класний вигляд. Ну, взагалі краса. Не передати словами, як то зараз у лісі. А ми продовжуємо йти. І в нас, я вже не вірю своїм очам, наступна знахідка, глядачі. І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, нарешті дочекалися. Переміна погоди. От. Все мокре. В Росії майже цілу сутку йшов дощ. От. Гарний, легонький літній дощ. Ну що, маємо сьогодні п'ятницю. 31 травня. Останній шанс відкрити грибний сезон по збіру білого гриба весною. Бо завтра вже вступає в силу літо. От. Так що йдемо ще раз пробувати. На годиннику у нас зараз 6 година ранку. На все про все, як завжди. Маємо 2, ну максимум 3 години. Якщо, звісно, щось буде попадати, то будемо трошки ходити довше. Якщо нічого не буде, то просто підемо погуляємо по цьому лісочку. Ліс недалеко біля села. Ось я тут вийшов на гору. От, буквально там внизу хати. Доволі дуже гарна погода. Парко. Дуже гарно припарує. Ліс, подивіться, як парує навколо, бачите? Ліс парує весь у таких туманах. Гори, подивіться, класно все. Взагалі краса. От. Ну, після цього дощу, сподіваюся, вже якісь грибочки все-таки підуть. Ну, в якій кількості, звичайно, невідомо, бо якщо підуть далі дощі, а передають їх сьогодні знову, ось небо все затягнене повністю, ось такий гумак, темно-темно. От. На 9 годину передають дощ. Я думаю, до того часу ми встигнемо. А якщо щось не те, укритися маємо. От. Головне, аби щось там було. Бо дощ почав у нас падати ще в середу вечором. От. Падав цілу ніч, майже такий дрібонький. Вчора падав увесь день. І я лягав спати, це вже була година 12 ночі. Теж падав дрібний дощ, не знаю, коли він зупинився. От. Ось і перші грибники пішли. Що, будуть гриби? Будуть гриби? А, де перші, бо я зараз візберу. Ну таке, це й добре. Зустрінемося в лісі, грибники вже йдуть, перший дощ і зразу всі в ліс. Тепло, червень, ну що, йдемо бомбити білячки, вперед, до роботи. І звичайно, не забуваємо підписатися, палець вверх, аби не пропускати саме цікавіше. Грибний сезон починається, я думаю, він буде цікавий. Все прогнозує на те, що грибочки цього року будуть і то конкретні. Йдемо, дивіться. Так, сьогодні в лісі красота. Відчувається дуже гарна вологість і доволі свіжо. Ось порохи дощ прибив. Все таке зелене, гарне. От, аж за очі ловить. Ми зараз з вами на самому вході в ліс. От. Тут менш більше так гарно виднося. В лісі трохи ще темнувато. Ну нічого, поки ми доберемося
до верха, маю на увазі, піднімемося наверх. От. Поки почнемо розвідувати перші місця, думаю, і краще тут розвиднеться. Так, наш дежурний тут стоїть. Ось він. Інструмент грибника номер 1. Як я завжди кажу, без нього нікуди. Ну що, глядачі, нам зараз сюди в горб, туди наверх самий, і звідти починаємо. А далі буде видно. Хіба би щось знайшли, то, звісно, підемо в інші ліси. Ну, все. Діло, фортуни, удачі, лотерея, як я кажу. Гриби – це лотерея. Так, на вході ось такий джентльмен на самій дорозі. Де ти печеш? Чуєш гриби? Чує гриби, йде снідати. В лісі такий стоїть відчутний грибний аромат. Затягає грибами. Саме що, зразу на вході я вчуяв сморід гриба веселки. Десь він тут є. Затягає конкретно. Ну це вже цікаво. Йдемо далі. А комарів просто ужас. Трохи пішли дощі, пішла сирість, вологість. Комарі очі виїдають. Лізуть, встигає відбиватися. А ходили буквально два або, по-моєму, 3 дні назад. По цьому лісі не було жодного. От, була посуха, поховалися. Ну, а сьогодні їх просто тьма. Одне, що ходиш і патиком рукою махаєш. Відганяєш, робота йде. Грибів нема, а нам весело. Ну нічого, йдемо далі. Ми ще й на вході. Може щось жовтухлі повезе. От такої. Передавали дощ, а тому зазирає сонце. От тобі маєш. Ну що, а ми продовжуємо йти. Пройшов я вже, мабуть, більше як половину цього лісу. Ну, повністю сплошну я не ходжу. Так, вибірково. По таких більш перспективних грибних місцях. Ну, але поки що результату ніякого. Мабуть, треба ще чекати за 2-3 дні, щоб подіяла нормально волога. Бо після такої суші, посуха більше місяця була, майже 2. Так що немає нічого дивного, що нічого ніде немає. От, взагалі ні їстівного, ні неїстівного, взагалі ніяких. Ліс порожній.
Але я, мабуть, зараз ризикну піти у більш листяний ліс. От. Бо цей ліс такий рідонький. От. Він на самому горбі. І тут, мабуть, земля, ще плюс під ногами така глинка. Тут земля, мабуть, так просохла, що цей дощ мало що дав. Потрібно тут ще з декілька дощів. Ми зараз підемо туди всередину лісу, ще маємо якусь годину. Я спеціально тут так сильно не тратив час. Перебіг, ось вже там видно край. От. І підемо зараз ще одну місцину подивитися. Бо, як показує практика після таких посух, тут можуть не бути. Але там в тих грубих лісах, там волога все-таки як-ніяк якась трималася. І після такого дощу теплого, вже рахуйте, 2 дні минуло від першого дощу, перший падав в середу вечором. От, тепло, могло би щось і проскочити. Зараз ми підемо з вами це і перевіримо. Вперед. Так, стоп. І знову цей запах. І знову запах гриба веселки. Це вже в другому лісі. Зразу на вході я чув в тому лісі. Ми лише зайшли. І тут знов такий відчутний запах. Ще не знаю, звідки він йде. Стоп, я вже бачу. Є веселка гриб. Хопана, вони пішли. Дивіться, друзі, вони ж такі великі. Нічого собі. Обана. Тільки гляньте, який вже здоровий. Він вже повністю вибив. А я ще в тому лісі сумніватися почав. Думав, може якийсь тварина або що померла, який запах. Але я не помилився. Цей запах ні з чим не спутаєш. Вони. Ось тут ще один. Вже такий упав, переросток. Ось. Нагадує гриб веселка. Гриб неїстівний. Суто збирають його у лікувальних цілях. От. Ось такі грибочки є вже в нашому лісі. Так що нюх не підвів. Цікаво. Йдемо далі. Просуваємося ми в більш густіший ліс. І попалася перша знахідка. Ну, можна читати друга, бо зразу на вході в тому лісі я теж чув дуже конкретний запах цього гриба. Ну, я їх там не знайшов. Там багато травів, а тут ми знайшли попри саму дорогу. Йдемо далі. Це вже стає цікавіше. Вперед. Так, йдемо з вами далі. Пробираємося таким цікавим лісом. Можете бачити, як на ліс опустився туман. Точніше, ліс почав парувати. Ось. Клас, такий класний вигляд. Ну, вже краса. Не передати словами, як то зараз у лісі. А ми продовжуємо йти. І в нас, я вже не вірю своїм очам, наступна знахідка, глядачі. Просто по самім курсі. Пройшли ми від веселок, може, метрів 100, що ми знайшли. І нам тут попадає перша в цьому році. Ну, правда, вже така велика, здорова. Але не тим, як не крути, перша сироїшка. Перша голубінка, яка величезна, здорова. І вже тут кагайки. Ось, але я вже зірву її вам покажу. Вона така зіпріла, величезна. Краса. Ну що, вітаю вас, глядачі. Грибний сезон починається. Він починається, стартує. Другий грибок сьогодні. І це вже їстівний, хороший, але стан в нього поганий. Йдемо далі. Думаю, ми на правильному шляху, раз така справа. Йдемо далі. Просуваємось далі, глядачі. Ну, настрій вже піднявся, звісно, дуже добре. Після першої знахідки, менше більш, в цьому сезоні. Йду я далі, ось по цьому схилу, вперед. І тут, що не дивно, ноги тож стають ногами грузно у землю. Тут доволі гарно відчутна волога. Ось те, що я казав, в тому лісі, що ми були, там
Там така глиняна почва під ногами. Ось, вона там засихає дуже сильно. Щоб її розмочити, потрібно дебелі дощики. От. А тут вже відчувається, що дощ був. Трошки грузнуть ноги. Так. А ми йдемо з вами далі. Ну, поки що нічого більше. Я вже думав, що зараз будемо косити. Але немає. Але в лісі просто краса. Надзвичайно тихо. Ось. Не знаю чому, тому що рано, чи тому що збирається знову на дощ. Небо затягло. І то конкретно. Пробувало випускатися сонце. 6 раз зиркнуло. На пару хвилин сховалося. От. Місця тут дуже гарні, бачите самі. Дуже класні. Так що пробуємо, шукаємо, не здаємося. Може вже сьогодні щось нам повезе ще крутіше. Йдемо далі. І пройшло доволі небагато часу, може хвилин 20. Перейшов я плавно в інший ліс. Ось таку більш старшу дубину. От. І прямо тому по курсу бачу знову зазирає якийсь грибок. Шапка велика. Походу у нас оп'ять. І так воно і є. Попадає. Голубінка, глядачі знову, дивіться. І опять переросток. Цікаво. Вони вже тут ростуть декілька днів. Це вже друга така величезна. Ну, червива, звісно, взяти немає що. Але факт тому, що вони є. Краса. Вони пішли, ну, днів максимум, мінімум глядачі 3 назад. Ну що, йдемо далі. Може ще щось повезе. Ну цирк, глядачі, цирк. Я ще такого не пам'ятаю. Відколи хочу збираю гриби, аби я першими знаходив сироїшки, голубінки, а не білі гриби. Кожного року першими попадають білі. Цього року першими голубінки. Це якісь анекдоти. Ну нічого, йдемо далі. Може ще знайдемо і білого вперед. Продовжуємо йти далі. І опять бачу знахідка. Ну, цього разу вже молодий грибочок. І знову у нас голубінка, глядачі. Теж сироїшка. Ось така. Зараз ми до неї глипнемо. Ніжка ніби тверда. От. Не знаю, має декілька дирок. Зараз подивимося в шапку. Червива. Червива, на жаль. Нема що взяти. Ну, що хотіте. Перші гриби. Цікаво. Так, на це вже швидше знайшов. Навіть не пройшло 5 хвилин. Як ми знайшли наступну. Ми йдемо далі. Так, шукаю я ось біля таких чудових дубів. Пробую знайти білого гриба, а десь скавлить попереду лис. Чуєте? Десь він там скавлить. Тут вони люблять бути. Ось. Доволі недалеко. Отам він. Побіг вниз. Ну що, а ми йдемо далі. Шукаю я тут кабілі, але білого не видно, а бачу по курсу ще якийсь гриб. Походу це в нас... Це в нас походу або голубінка стара. Швидше за все, що голубінка. Хотів казати, що це білі. Голубінка, але теж така червива, ніяка. Вони вже тут декілька днів. Ага. Йдемо далі. І
Пускається дощ. Пускається дощ, глядачі. Ну нічого, укритися маємо. Ще трохи походимо, бо похід вже стає чим раз все цікавіший і цікавіший. Йдемо далі. Так, правда не знаю, що там таке, але ось там, за дорогою аж там на самому горбі замітив щось біліється цікаве. Що то таке? Або тут якийсь здоровий листок, або то якийсь гриб. Незрозуміло. Але цікавість бере верх. Вирішив йти. Походу грибок, глядачі. Тільки непонятно що. І опять голубінка. Ах ти. Ви подивіться, скільки їх попадає. Ви це бачите? Це вже одна поприводна. І опять така велика. Опять така здорова, червива. Ось. Така величезна. Ну це щось з чимось. Буквально треба було підійти сюди. Днями два швидше. І ми були б їх, можливо, і брали. Ну нічого. Продовжуємо далі. Ну, а зараз вже чим раз все бере гору. Після таких знахідок вже кров бурлить, кипить. Але ми попали, по-моєму, і то конкретно. Зайшли трохи далеченько і дощ пускається чим раз все сильніший і сильніший. Ось, слухайте. Ну ми поки що накриті добрячою ковдрою зверху, ось такий слой листя. Ну, якщо так піде далі, хвилин 10-15 треба буде витягувати, чимось накриватися. А тут ми йшли і по дорозі нам ось на черешні повалені попадається ще такий товтелик сірчано-жовтий. Ось і тут ще такий кусочок. Ну, це вже нас не цікавить. Йдемо далі. Ну все. Тут вже починається саме цікавіше. Це вже дійсно пригоди у лісі. Дощ пішов і то конкретний. Зонт на плечі. Погнали далі. Треба було кинути дощовик, рюкзак. Стоїть на шафі, але я не сподівався, що дощ гавкне. Я думав, що піде пізніше. На годиннику біля 8 ранку, напевно десь 7:30. Не хочу зараз витягати годинник, ну десь так. І дощ вже пішов. Передавали, що десь з 9 почнеться, ну пішов трошки швидше. Ну нічого, йдемо далі. Ще декілька хвилин походимо. Продовжуємо, глядачі, йти. Ось. І опять є знахідка. Бачу там здалека. І знову великий гриб. І знову, мені здається, це у нас голубінка теж. Я вже бачу. От. Ну, за тут декілька хвилин і не на такі відносно невеликій відстані ми вже знайшли декілька ось таких грибів. Бачите, і теж така велика, стара, ніяка вже. Ось таким грубелезним коренем. А він такий твердючий. Ось. Ось ще й чистий. Не знаю, як шапка, інтересно. Скоріше за все, червива. Теж ніякий вже. Ну, гриби починаються. Так що дощ паде, думаю, будемо збирати. Ну, сьогодні ми вже далі, я так зрозумів, не підемо. Зараз ще туточки трошки покрутимося. От, хотів я піти ще в один ліс. Вже так прямо по курсу, але відміняється. Дощ стає все чим раз сильніший. Дойду я зараз ось туди, там до схилу такого вниз. Що ще нам попаде, це вам показую. І, мабуть, будемо вертатися назад полегко в бік дому. І ще що там по дорозі додому, бо дощ пускається конкретний. От, а дощовика у нас немає. Ну що, дивимося ще трохи. Ну що, глядачі, все на сьогодні, буде того доброго. Вирішив я зав'язувати. То немає за чого ходити мокнути. Ось.
Дощ паде вже півгодини, і то такий добрячий. Я ще тут походив по цьому лісу, де ми понаходили ці голубінки. Одне старьо попадає. Так що немає в мене вже бажання більше ходити. Ну, грибочки, як бачите, вже кидаються. Це вже значно веселіше. Так що наступна грибалка. Підемо далі в грубий ліс і пробувати шукати щось краще. На сьогодні все. Тікаємо бігом додому, бо все навколо мокре. Ось, спустився дорогою. От, а впереді хащі. Зараз обросимося, мусимо лізти вверх. Вертаємося назад. Ну все, на цьому закінчують. А ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Вони вже є. Все, починаємо збирати. Па-па, глядачі. До наступних зустрічей. Ось так от таку.